8 година, час новин на Суспільному, у студії Анна Іщенко. Сьогодні відбудеться засідання виконавчого комітету Черкаської міськради. Про це журналістам Суспільного повідомили у прес-службі установи. Його проведуть у залі засідань Черкаської міської ради. Депутати обговорюватимуть розвиток електротранспорту міста на 2017-2020 роки, прозвітують щодо виконання міського бюджету впродовж останніх 9 місяців та обговорюватимуть тарифи на обслуговування індивідуальних теплових пунктів в житлових будинках, що перебувають на балансі комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго». Теплі речі безкоштовно роздавали у селах на Золотоніщині людям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Ідея проводити такий захід з'явилася у працівників районного територіального центру соціального обслуговування, розповів його керівник Олександр Нагаєвський. Одяг центру надали волонтери. Тетяна Рева докладніше. Бутік на колесах – так називають працівники територіального центру соціальної допомоги Золотоніського району ось цю машину з причіпом. В ній селами району розвозять одяг, який безкоштовно дають людям, що опинилися у складних життєвих обставинах та пенсіонерам, розповідає керівник терцентру Олександр Нагаєвський. Самі працівниці у нас, вони працюють всього другий місяць, хто перший, хто другий. Запропонували, давайте от виїдемо, там була пропозиція виїхати в село Вільхи, і от як пробний шар. І воно пішло якось легко, і самі з жартом себе назвали «бутік на колесах», вона, бачите, ця назва. І прижилася, спробували, виявилося, що за один виїзд у село, що недалеко від Золотоноші, більше відвідувачів, ніж у нас за цілий рік у місті Золотоноша. Сьогодні машина з гуманітарною допомогою приїхала у село Вознесенське. Віра Микитівна Полегенька показує одяг, який обрала для себе. Говорить, речі, що привозять, їй подобаються. А чого ж не хороші? Я в полотні ходила, дочка. Вибрала ну, два халатики, піджачок. То кому ж дам? Ні, піджачок буду надівати, бо я куртки не вибрала. Для того, аби отримати ці речі, жителям села необхідно заповнити заяву та показати довідку про майновий стан, розповідає працівниця територіального центру Юлія Безверха. Пенсіонери, ветерани праці, інваліди з 18 років, бо до 18 років ми не обслуговуємо. Надаємо безкоштовно одяг. Основним принципом заповнення заяви – це значить, що ми беремо людину на обслуговування. Довідка сільської ради про склад сім'ї і акт обстеження, те, що людина дійсно ну, проживає сама, або там члени сім'ї, може, в неї які інваліди, малозабезпечені і потребують допомоги. Ну що, підійшло бабі пальто? Так, спасибо велике. Ну і добре, хай носить на здоров'я. Наступна зупинка бутіку – стаціонарне відділення терцентру сусіднього села Пальміра. Місцева пенсіонерка Валентина Комиш розповідає, найбільше потребує взуття. Взуття обов'язково мені треба, бо це позичені бурки. А от Григорій Пентюк собі шукав картуза, а обрав піджак. Красота, красота, Григорій. Як виберуть, потім останеться. Працівниця стаціонарного відділення терцентру Катерина Вілесова розповідає, зараз напередодні зими люди потребують найбільше теплих речей та взуття. Це штани, це ковтинки теплі, світери. Зараз осінь, то їм, звичайно, потрібні плащик, пальто. Наступні села, куди вирушить авто з речами – Кропивне та Новодмитрівка. Як розповів Олександр Нагаєвський, усі небайдужі можуть долучитися до цього благодійного заходу, принісши свої речі до Золотоніського районного територіального центру. Тетяна Рева, Тамас Горозія, новини на Суспільному, Черкащина. Наразі це всі новини, більше дивіться о 8:30. До зустрічі!